Такого вы точно не видели, закарпатская стюардесса. Фиделем, фиделем, добрый день, Николай, собственно, мене, я ваша стюардесса. Тамка у вас под стульцами маете поплона тайпарне, а ще се кай пасок без пека. Пасок без пека, ви я зачините шаг, а й болена джиптера, так як я вам уповіла. Легіню, будь добрий, сядь на місто та не пилуйня, ну, розходився туйко по залові. У самолітові є етикет, гаром нет, гад, гейт. Гейт виходу вон, пак дали у дну, пак дали за мною по гарадичами у буду. Ще є сяка інструкція по безпеці. А кому є то та інструкція по безпеці? Навіно. А тепер файненько взяли за ручками за поручні, ногами на педалі та й крутим. Етикету гаром, етикету гаром. Давай, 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 дай, полетіли! And now in English. Attention, attention.